поважати старих. В маршрутці стою, всюди стою, а мені 70, сидите портові. Нормально, так? Всі грають в телефон. А я постійно, чи я падаю, у мене було файні, чи я не падаю, поведіла мене. Треба поважати старих. По-перше, бажано, щоб вони виглядали дівчатами, зняли з себе штани і одягнули юбки або плаття. Це по-перше. По-друге, перестали матюкатись, викидали всі сигарки і всі оці вайпи, як поменше робили тату на собі. Так, я по-скромному сказав далі. Відноситись з повагою до старшого покоління, до тих, хто є на плаві. От, ну що, вважати наші українські традиції. Вашому півжитті прагнути до мене, здійснювати свої мрії, не любити країну насамперед.